Закарпаття зустріло новий 2022 рік. Проте в цю ніч без пригод не обійшлося. Екстрені служби області прозвітували про роботу. Зокрема, поліцейські в ніч святкування несли службу в посиленому режимі. Протягом тижня з 27 грудня по 1 січня закарпатські патрульні зафіксували 30 випадків керування в стані наркотичного або алкогольного сп'яніння. Загальна сума штрафів на всіх керманичів склала 663 тисячі гривень. 1 січня швидка в'їхала в Опель. Аварія трапилася в селі Ракошино, що на Мукачівщині. Водій карети швидкої не впорався з керуванням і на швидкості в'їхав у попутній автомобіль, в якому їхало подружжя з дітьми. На щастя, ніхто не травмувався. Експертиза підтвердила, що водій швидкої був п'яний. У новорічну ніч на Закарпатті зафіксовано рекордна кількість звернень на лінію 103. Загалом надійшло 949 дзвінків. Лікарські та фельдшерські бригади виїжджали на 483 виклики, з яких 6 ДТП та 31 підозра на COVID-19. Громадяни телефонували здебільшого з приводу аритмії, гіпотонії, гіпертонії. Скаржилися на серцевий біль. А вже після опівночі збільшилася кількість звернень з приводу травмування у стані алкогольного сп'яніння. Отруєння чадним газом родини в місті Берегово швидку викликав господар будинку. Медики з'ясували, що 4 членів родини, 46-річної жінки, її 2 доньок, 17 та 25 років і 8-місячної онуки, підозра на отруєння чадним газом. Медики негайно розпочали реанімаційні заходи, підключили кисень і викликали додаткову фельдшерську бригаду. На жаль, на момент приїзду швидкої молодша 17-річна дівчина вже була мертва. 3 членів родини в середньому ступені важкості було госпіталізовано до Берегівської районної лікарні імені Барталона Лінера. У Мукачеві поїзд збив людину. Сталося це на залізничному переїзді по вулиці Верховинській. 50-річний чоловік перебігав колію і не побачив потяг. На виклик виїздила бригада медиків. Йому надали допомогу і транспортували чоловіка до Мукачівської ЦРЛ в реанімаційне відділення. У нього важка черепно-мозкова травма.